Олег Ляшко, Радикальна партія. Пане Прем'єр-міністр, я прошу вашої уваги. Проект змін до бюджету, який ви подали, заслуговує на увагу. Там є збільшення видатків на оборону, на безпеку, на медичну галузь, на цілий ряд інших важливих напрямків. Але, пане прем'єр-міністр, там немає ключового – збільшення зарплат для українців і збільшення пенсій для українців. Як ви збираєтесь долати бідність? Як ви збираєтесь витягувати Україну із сировинного статусу, колонії, придатку до сильних світу цього, коли ви хочете вивозити необроблений ліс, позбавляючи українців роботи? Коли ви хочете продати землю, позбавляючи селян господарювання на рідній землі? Коли президент хоче накласти вето на металургійний закон, позбавляючи металургів роботи? Як ви збираєтесь робити сильну країну, коли ви нарешті будете проводити ту політику, яка дасть українцям гроші, замість того, щоб ходити побиратись? Тому команда Радикальної партії вимагає від вас внести до парламенту законопроект про підвищення мінімальної заробітної плати. 5 тисяч гривень на місяць – мінімальна заробітна плата. Подачки в 500 гривень, які плануються з наступного року, не влаштовують ні мене, ні будь-кого з українців. Ми вимагаємо негайно підвищити пенсії. Завдяки підвищенню мінімальної зарплати у нас перевиконання 11 мільярдів гривень доходів пенсійного фонду. Давайте перераховувати пенсії, осучаснювати і дати людям нормальні пенсії. Пане прем'єр-міністр, досить побиратись по всьому світу. Пахать українцям роботу і зарплату.